17136 гривень на закупівлю безпілотника для роти 67-ї механізованої бригади Збройних сил України зібрали в обласній бібліотеці для дітей. Для цього в книгозбірні проводили благодійні заходи, розповіла координаторка акції «Я підтримую Сталеву сотню» Катерина Шевчук. За її словами, збір грошей розпочали 9 лютого. Для цього встановили скриньку при вході в бібліотеку. Нам потрібно було 15 тисяч. Для того, щоб зібрати на дрон, ми проводили 5 заходів. Серед них і піжамна вечірка, і благодійний перегляд мультиків, і година мужності, на яких батьки могли донатити для придбання дрону. Ми намагаємося весь час підтримувати наші збройні сили. Цього разу нам до ока припала Сталева сотня, а саме командир з його дружиною, їхня романтична історія, зустрічі, одруження. Командир роти Сталевої сотні Сергій Коновал про збір для його підрозділу каже. Зараз надзвичайно складна війна, і кожне покоління, кожна людина в нашій державі має якимось чином долучитися до перемоги. Наразі це, скажімо, перший такий комплекс різних заходів, який спрямований на підтримку для мого підрозділу. Важливо, щоб кожна людина долучалася взагалі до цього процесу, тому що якщо зараз буде розділення тих, хто воює і тих, хто не воює, то перша частина не зможе самостійно насправді перемогти ворога. Купити і передати безпілотник для Сталевої сотні планують наприкінці наступного тижня, каже Катерина Шевчук.